трамвайного різника затримали у Львові. Впіймав його 25-річний львів'янин, студент, учасник бойових дій, котрий був очевидцем цієї події. Він впізнав нападника і разом з товаришами затримав його та передав поліцейським. Нагадаю, 13 жовтня у трамваї номер 8 злодюжки хотіли вкрасти у дівчини телефон. Один з пасажирів це помітив і завадив їм, за що отримав ножем у груди. Зараз потерпілий перебуває у реанімації. Особу затриманого встановили – це 36-річний житель Мостиського району. Слідчі дії тривають. Підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами.